Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому. У студії Надія Волкова. Далі дізнаємось, як буде 24 грудня. Тепло чи холодно? Наші пращури в цей день звертали увагу на сонячне проміння. Якщо воно було спрямоване вгору, то очікували холодів. А якщо донизу, готувалися до хурделиці. У центральних областях небо вкриється суцільними хмарами. Майже всюди синоптики обіцяють сніг. Без опадів обійдеться лише у Дніпрі. Тут так само, як і в Кропивницькому, стовпчики термометрів покажуть 1 градус нижче нуля. На мешканців західних областей очікує схожа погода. Сніжитиме всюди, окрім Чернівців. Тут так само, як в Івано-Франківську, стовпчики термометрів покажуть 3 градуси із позначкою «плюс». У Львові, Рівному, Луцьку та Хмельницькому зафіксують 1 градус тепла. Погода на півдні протягом дня буде різною. В Сімферополі синоптики прогнозують сніг. Тут, так само як в Одесі, повітря прогріється до 2 градусів вище нуля. В Херсоні та Миколаєві на 1 градус прохолодніше. Небо на сході весь день перебуватиме у полоні хмар. Але опадів синоптики не прогнозують. В Донецьку та Луганську стовпчики термометрів покажуть 1 градус із позначкою «плюс». На півночі всюди сніжитиме. 2 градуси морозу очікують в Сумах. В Чернігові, навпаки, повітря прогріється до 2 градусів із позначкою «плюс». В Житомирі буде на 1 градус прохолодніше. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. З самого ранку йтиме мокрий сніг. Термометри покажуть від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла. Такою буде погода 24 грудня. За місячним календарем це саме вдалий день місяця. Сьогодні варто відправитися в подорож, виступити перед публікою, зайнятися самовдосконаленням. На цьому все. І з вами була Надія Волкова. Бажаю, аби зимова прохолода спонукала вас до активної, натхненної роботи.